Слава Україні! Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини. Будемо ходити по тому полю, що минулого разу, минулого відео нам випало срібло. Сподіваюся, знахідки порадують і, можливо, буде щось цікаве також зі срібла. Дякую вам завчасно за лайки, за коментарі та підписку. Із неглибокої ямки, сантиметрів 7-8, випадає мені монетка. Думав, не буду знімати її, але подивився, вирішив зняти. Дивіться, бачите, це не буратоска. Це не буратоска, це якась цікава монета, яку я перший раз тримаю в руках. І хто знає якусь інформацію по ній, буду вдячний за підказку. Зараз фокусувати постараюся. Ось, бачите, шкода трошки затерта часом, але нічого, приємно. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ходжу по прикрай дороги, поверхневий сигнал, думав, що бухарський. Ось, піном знайшов. І дивіться. Дивіться, яка красива ладанка. Просто супер, терти не буду, аби не пошкодити. Ісус Христос. Тут Діва Марія. Велика, класна, мідна ладанка. Класно збережена, просто бомбезно. Потрібно ставити в хабарничку. І поки дозволяє погода, рухатися далі. Глибина була сантиметрів 20, ямку вже прикопав трошки. І ось, випала мені буратоска. Мідний солід в ідеальному стані. Продовжую рухатись біля дороги. Можливо, ще що цікаве випаде, обов'язково вам покажу. Головне, аби дощ сильніший не почався. Такий малесенький, можемо русити. До вечора часу ще є. І ми продовжуємо шукати. Люди йшли. Ось, бачите, сліди старі. І дивіться, під самим верхом. Яка краса. В грудочці, бачите? Було в позолоті. Ось. Зараз розпакуємо. Дивіться, який кулончик класний. Супер. Ось що означає, що люди біжать в поле. Швиденько-швиденько в поле, аби визбирати монетки. Ще щось інше. А попри дорогу така краса попадає. Супер. Зараз почищу і вам покажу. Трошки відчистив. Терти не буду, але бачите, всередині, зверху і знизу є вушка. І ще щось повинно було бути. Але нічого, така класна підвіска, яка була в позолоті, ось всередині вона ще збереглася. Зовні вже не дуже, практично немає, але класно, класно. Продовжуємо пошук, поки ще дощик дозволяє. Глибина приблизно 7 сантиметрів. І випадає, ось, шкода, що обломане, зараз покручуся, можливо, ціле буде, ще другу половинку знайду, але це не сучасне. Бачите, яка класна темно-зелена патина, навіть на обломаному, було кругле, і хто знає, що це, підкажіть, буду вдячний. Ось така форма. А ми продовжуємо рухатись. Ямка була неглибока, сантиметрів 5. І ось, ось знахідка з неї. І це, напевне, та частинка, яка бракувала в кулончику. Зараз подивлюся, чи дійсно вона, чи не вона. Візьму кулончик. Точніше, поставлю в кулончик. Оп. І, а ні, завелика, значить, завелика, ось дивіться, бачите, завелика не вміщається, значить, ще якась цікава штучка. Також по золоті, це класно, значить, тут ходили не дуже бідні люди по цьому полю, і щось згубили, а ми шукаємо. Із глибини вштик. Піном знайшов там на дні ямки. Ось випадає
монета Совєтік тої держави, якої більше немає. 1986 року в ідеальному стані, але тоді правління держави знущалося над нашим українським народом, так само і зараз знущаються. Продовжуємо наш пошук. Побачив за допомогою прибора, ось ще в грудочці лежить, це у нас пломба. Це у нас пломба, одна сторона, дві сторони затерті, але нічого, пломба та й пломба, класна штука. Це свідчить, що тут була або дорога, або жили люди і щось пломбоване привозили. Продовжуємо рухатись далі. Глибина сантиметрів 25, є чергова знахідка, це я вже прикинув, оскільки шукав. І ось, бачите, в зеленій патині красується у нас монетка. Це два гелера. Зараз подивлюся, можливо, рік. Так, два гелера. 1884, напевно. О, 96. В красивому стані, збережені супер. Патина бомбезна. Ставимо в хабарничку і рухаємося далі. Із даної ямки випадає в мене чергова монетка. Ось, я її знайшов, і це, напевно, та. По сигналу було як один крейцер 1885 року в красивому стані. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Сподіваюсь, сьогодні ще буде срібло. Відійшов буквально 2 метри від того крейцера. Поверхневий сигнал піном знайшов. І це в нас пломба. Дивіться, яка класна. Класно збережена. Ось така пломбочка випадає тут. Потім подивлюся, почитаю, що це, і вам покажу. Те, що я зміг прочитати, тут пише Фішер. Ось бачите, з однієї сторони. А з іншої сторони пломбочка Броди пише. Ну і далі є надписи, але їх Броди, ще щось, але це ми вже не бачимо. Класно збережена, ставимо в хабарничку і шукаємо далі. Ямка глибиною була сантиметрів 15, і звідти мені випав ось такий оплавиш. Дивіться, який класний, сіренький весь, просто бомбезний. І по вазі. Це не алюміній, по вазі, напевно, срібло. Але це потрібно перевірити, і тоді остаточно можна сказати, що це. На цьому полі це вже другий такий оплавиш в мене. І сподіваюся, що це дійсно срібло, я буду дуже задоволений. Продовжуємо наш пошук. Був поверхневий сигнал, ногою розгорнув, піном знайшов, звідси з цієї дірки витягнув. Ось, монетка. Це у нас, походу, Буратінка. Ось така монетка випала мені. Класно, монетки тут є, вилазять, і це радує. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Як ви вже бачите, в ямці видніється ось монетка. І думаю, це Буратоска Solid. Так, щось у нас цікаве. Походу Буратінка мідне, затерте, але монетка приємна. Ставимо в хабарничку і рухаємось по полю. Вибачайте за вітер, вітер почався, є чергова знахідка і ось лежить, чекає, щоб її дістати. Це ось такий гудзик. Не знаю, напевне, був посріблений, бачите, оскільки тут сіреньке, а тут бронза. Але класно, ціленький, з вушком. Ставимо в хабарничку і рухаємось. Знову був красивий сигнал. І в мене є монетка. Ось вона поверхнева. Але монетка. І це воно що?
походу Буратоска. Ні, це не Буратоска, це у нас Понятовський Толстий, один грош. І такі монетки тут попадають. Ось, бачите, збережена, просто супер. Легосенько промити. І все. Продовжуємо пошук. З даної ямки глибина приблизно сантиметрів 10. Випадає мені ось така олов'яниста пулька. Якщо хто не знає, це козацька куля, період козаччини в Україні. Ось така інформативна штука. Тут, значить, бігали козаки, вони щось згубили також. Ми це шукаємо. Потім побачите, що є по цьому періоду. Довелося вриватися більше, ніж штик. Це буде штик 28 см, плюс, грубо кажучи, 5-30 см плюс. І ось в мене монетка. Сигнал ледве-ледве пробивав. Це один крейцер 1859 року. Австро-Угорщина. В хорошому стані. Ставимо в хабарничку і продовжуємо шукати. Глибина сантиметрів 15 орієнтовно. І випадає ось. Ось монетка, походу. Так, це монетка. Скоріше за все, один крейцер 1800-х років. Оскільки бив так, як крейцер, трошки затертий, не видно. Але нічого, монетка завжди радує. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Із глибини орієнтовно 18-20 см випадає в мене чергова монетка. Це в нас, походу, знову, та, один крейцер 1800 якихось років. Не бачу зараз яких. Ось така. В хорошому стані. Продовжуємо шукати за це. Був поверхневий, красивий сигнал. І ось, походу, я бачу ребро. Бачите, йду тут по горбику. І зачепив. Так, що це в нас? Походу, Буратоска. Буратоска старта. Але нічого, монетка приємна. Ставимо в хабарничку і продовжуємо шукати. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Знахідками задоволені, срібла немає, але це нічого. Ми за ним не женемося і не женемося за золотом. Ми женемося за історією, за артефактами, для того, аби знати, що було, де було і коли було. Зараз перейдемо до перегляду знахідок. Точніше, в лісі не буду їх знімати, оскільки падає дощ. Дощ з поля нагнав, ще можна було годинку походити. Але це нічого, за весь день результат є, результат бомбезний. Це просто супер. Очікуйте, і зараз буде огляд знахідок. Підіб'ємо підсумки даного пошуку. Ось в мене в загальному 20 монеток, всяких різних, буратоські, гроші Понятовського, 2 гроші. Точніше, один грош, вибачайте, друга річ Посполита. 2 галера, крейцерки, 5 копійок, різні пломби ось такі, накладка на гудзик Російської імперії, ось така ладанка, всякі прикраси, козацька пуля, ось така незрозуміла річ, ось така штучка. І в Олі саме класне. Це ось від щитка персня, напевно, козацького періоду. Козацька пуля, собачий жетон Брода М60, ключик, пломба, бубенчик, шкода, що лише половина. Така накладка, не накладка, а кришечка або частинка від кулончика.
ось такий гудзик. Ну і різних монет також небагато, штук 12 в загальному і частинка 13. Ось. Дякую за лайки, за коментарі та підписку. До нових зустрічей!